празднуем Рождество Христово. Действительно, это великий праздник. Протестантские церкви собрались вместе, чтобы петь, танцевать, играть с детьми и славить нашего Господа. Я хочу привітати всіх цим святом, і дуже багато людей прийшло, і сьогодні в нас дуже приємна, цікава концертна програма. Хочу побажати, щоб в кожній родині люди почували себе завжди радісними, щоб вони, навіть коли приходять якісь складні хвилини, вони перемагали це і рухалися вперед до щасливої долі.